Всім привіт! Сьогодні показую свій невеличкий заказик по каталогу 12. Що я заказала? Зараз вам все покажу. І так, перше, що я заказала, це ось такий спрей. Водний спрей, освіжитель воздуха. Я заказала його з імбірним пряником. Дуже вже його хвалили, я бачила, не пам'ятаю якогось, ну не в одного блогера, що дуже гарний запах, гарно все перебиває, і сам от запах дуже класний. Насправді так, дійсно класний. Я саме по відгукам заказала, от попробувала, ну прям супер, супер, такий прям аж хочеться з'їсти, чесно. Чесно, запах дуже кльовий. Так, заказала ось такий нічний крем для ніг, комплексний уход 5 в 1, екстракт хлопка і масло чайного дерева. Ще він у мене, бачите, навіть запакований, не пробувала його, буду пробувати. Я його заказала для того, щоб гарно зволожувати свої п'яточки, ножки. От планую зробити педикюрчик і якраз його випробувати, як він мені буде. Так. Заказала мило для кухні, що усуває запахи. Це квітково-пряний аромат. Мило, справді, дуже гарний цей аромат. Мені прям сподобався. Ну, як написано від виробника, що призначений для миття кухонного приладдя, дошки для нарізання, качалки та рук. Миє та усуває неприятні різкі запахи від риби, чеснику, сирого м'яса, спецій. Так, буду його також пробувати і надіюся, що саме так, як нам говорить виробник. Так, заказала я отаку губну помаду. Це губна помада, зволожуюча губна помада. Так, губна помада у відтінку 46-16. Така вона з розовинкою, нюд із розовинкою. Ви знаєте, нанесла її дуже гарно на губах. Вона дивиться і дійсно відчувається, що вона зволожується. Не знаю, як вона буде носитися, бо лише тільки нанесла. Але обов'язково в наступних відео вам розкажу. Тому підписуйтеся і ставте лайки. Так. Заказала таку туш, вазик, я його не буду розпечатувати, заздирати бірочку. Ось такий. Я свою вже вам показувала в попередніх відео. Тому, хто не бачив, я залишу підказочку. Проходьте, дивіться яку. Мені подобається та туш, що я заказала. Але трошки кісточка в неї завелика. Заказала отакий бальзамчик для губ, штрудель із морозивом. Гарно зволожує, бальзамів мало не буває. І заказала такі два пробнички, аромати. Один Рената Секрет і один Алатай. Вони є уже у новому в каталозі зі знижкою, в 13-му каталозі. Мені Фаберік такий також надіслав. Перший аромат Рената, він із парфюмера Вана для жінок, 60 мл, цвіточно-зелений аромат. Ви знаєте, дуже гарний аромат. Він буде в цьому каталозі у 13-му по скидці. Основні ноти – бергамот, зелений інжир, вітівєр. І якраз буде 60% скидка. І інший аромат також буде зі скидкою. Це холодний свіжий аромат з нотами
ягод. Алатай для женщин 55 мл. Основные нотки – это горный воздух, замороженная мята, красные ягоды. Ви знаєте, не пожалкувала, що заказала. Ну, дуже гарний, що той, що той. Я що той нанесла на рук, на згиб руки. Дуже гарний, дуже, ну, краще мені сподобався оцей. Ну, не знаю, цей ще може не розкрився, я ще трошки почекаю. То також мені подобаються тут деякі нотки. Зараз скидка в них по цьому, що буде діяти каталогу. Так що, дивіться. Але я подумаю, який собі аромат заказати, бо дуже гарно пахнуть. Я спочатку ж, як ви зрозуміли, заказала в пробничку. Попробувала і думаю, якийсь з цих ароматів заказати. Все, ось такий був мій заказик невеличкий по 12-му каталогу, по ось цьому. Так що, кому сподобалось відео, ставимо лайки, підписуємося. І всім па-па-па-па!